Мене звати Юлія Бориско, і до вашої уваги жовті кеди проєкт «Динамічна сила змін на краще». За понад 20 років роботи на телебаченні я помітила, що у світі, де все тече, все змінюється, з поганого дуже часто випливає хороше, з дуже поганого – дуже хороше. Але в новинах на цьому зв'язку не акцентують. Ми цього відстежимо і покажемо. В інформаційних програмах аварії, вбивства та інші смерті концентрованими блоками підводять глядачів до думки, що це може статися з кожним. Неправда? Якесь конкретне лихо не може статися з кожним. У кожного свої випробування, свої чорні смуги. Цього справді не уникнути. Але кожен здатен з цим впоратися. Чому саме жовті кеди? Коли вперше за 12 років я, журналіст і телеведуча, опинилася без роботи, і одна з одною відкидала неідеальні з моєї точки зору пропозиції, мій чоловік зауважив. Тебе все в житті як з цими жовтими кедами. Якщо ти захотіла чогось, от тільки це тобі потрібно. Можна ж було походити в одному, в іншому, подивитися, дочекатись, поки вони з'явилися. Ні, в тебе світ клином зійшовся саме на жовтих кедах. Я не вибираю тимчасове і компромісне, я вибираю омріяне. І так само мене цікавлять мрії інших втілення в реальність. Життя поклало на лопатки, без паніки. Ми покажемо вам тих, хто піднявся з руїн власного минулого, і покажемо, як вони це зробили. Адже це закладено у нас вищими силами створювати себе заново і не один раз. Саме удари долі змушують нас еволюціонувати, відтворювати своє життя за новими принципами, вигадувати власний велосипед щастя. У нашому випадку не велосипед, а жовті кеди – символ настрою і свободи, необхідних для успіху. Взути жовті кеди і роззути очі, дивіться цієї програми. Ми не заплющуємо очі на лихе, жовті кеди – це не рожеві окуляри. Ми вчимося бачити хороше в повсякденному. Змінювати світ не агресією, критикою. Ми вчимося змінювати світ, змінюючи себе і поширюючи ці зміни, як кола по воді. Свіжа соціологія показала дивовижну тенденцію. Люди ситі по горло негативом і будь-якою інформацією у стилі «все пропало». Вони хочуть бачити, що в світі змінюється на краще. Викриття корупції і висвітлення позитивних змін – ось дві найпопулярніші відповіді, чого глядачі очікують від ЗМІ. І ми врахуємо їхні очікування. Отож, у фокусі нашої уваги – добрі наслідки поганих подій. Люди, які змогли. Сусіди, які об'єдналися і зробили. Громади, які подорослішали, забезпечують свій добробут самі. Бізнеси, які не прогоріли і зробили це по-світлому. Загалом всі ті, хто впали і підвелися, не нарікають, а шукають вихід, наважуються експериментувати і здобувають щастя. Ними ми надихнемося. У них візьмемо приклад. А можливо, у вас? Ви ж поділитеся своїми історіями. Правда?